Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганські рятувальники отримали нове обладнання. Сьогодні Україна обміняється полоненими з бойовиками. Форбс назвав найуспішніших акторів року. Голова Луганської обласної державної адміністрації Юрій Гарбуз передав автомобілі та пожежно-технічне обладнання підрозділам Головного управління ДСНС України у Луганській області. Про це повідомляє прес-служба відомства. Губернатор вручив піротехнічному підрозділу ключі від 7 спеціальних оперативно-піротехнічних автомобілів та автокрану, самоскид для підвозу та вивозу захисних споруд від вибухонебезпечних предметів та вантажний автомобіль для перевезення піротехнічного обладнання. Крім цього, рятувальникам передали 2 спеціалізовані автомобілі для транспортування мобільно-оперативної групи та 2300 пожежних рукавів. А від Державної служби України з надзвичайних ситуацій отримані 4 нові сучасні автоцистерни для гасіння пожеж та спеціальна аварійно-рятувальна машина для ліквідації дорожньо-транспортних пригод та невеликих пожеж. Станом на грудень в Луганській області створено 11 об'єднаних територіальних громад, повідомляє перша полоса. Щастинська, Гірська, Міські, Біловодська, Білокуракінська, Краснорічинська, Нижньодуванська, Новоєдарська, Новопсковська і Троїцька – селищні, а Привільська та Чмирівська – сільські. При цьому протягом поточного року в 5 ОТГ було проведено перші вибори сільських, селищних голів, депутатів сільських і селищних рад. Всього ж в області отримали і здійснюють свої повноваження 8 сільських, селищних рад ОТГ і селищних голів. Сьогодні, 27 грудня, відбудеться обмін полоненими між Україною та бойовиками з ЛДНР. Про це повідомляє канал 24. Україна погодилась передати 306 злочинців задля звільнення з полону 74 українських бранців. З Луганська наразі вже відправили 16 полонених. Обмін же відбудеться в районі Горлівки у Донецькій області близько 13:00. А вже о 7 годині вечора запланована зустріч звільнених з полону українців на військовому аеродромі Борисполя. Журнал «Форбс» склав рейтинг найбільш касових та успішних акторів року. Про це повідомляє інтернет-видання «News One». Даний список очолив Він Дизель. Загальні збори стрічок з його участю склали 1 мільярд 600 тисяч доларів, а найбільш касовим виявився фільм «Форсаж 8». На другому місці в рейтингу Дуейн Джонсон, який також знімався у «Форсажі». Він приніс 1,5 мільярда. При цьому третій рядок рейтингу посіла Галь Гадот, яка зіграла головну роль у фільмі «Диво жінка», що зібрав у прокаті 820 мільйонів доларів. Всього ж картини за участю Гадот зібрало 1 мільярд 400 тисяч. Також у десятці найкасовіших акторів – Емма Уотсон, Джонні Депп, Дейзі Рідлі, Том Холланд, Кріс Претт, Кріс Хемсворт і Джон Боєга. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.